четвертий місяць миневицькі школярі на сухому пайку. Шкільні їдальні у районі не працюють від початку навчального року. Хоча постраждалим від Чорнобильської катастрофи держава гарантує безкоштовне харчування. Втім, наразі єдина гаряча їжа – це чай, котрий учні приносять з собою у термосі. Від такого бутербродного харчування у багатьох школярів вже почалися проблеми зі здоров'ям. Виявляється, що фірма, котра виграла тендер на постачання продуктів до школи, відмовилася надавати послуги. Подробиці знає Олена Лещук. Це одна із маневицьких шкіл. 11 ранку, усі на уроках, а пані Наталія уже стоїть під стінами школи з 4 пакунками. І так кожного дня вона приносить своїм дітям обідати. Вони врано в нас не хочуть їсти, це бутерброд. Ну, максимум, що вони – яйце. Суп вони не їдять, вони не хочуть врано їсти. Вони їдять в обід, в сніданок, це для них нормально. Але я ж суп не принесу в школу, правильно? Це вже вони після школи, це ввечері приходять і тоді їдять. А так, мусимо носити. Самі ж діти кажуть, вони хочуть їсти так, як торік, в шкільній їдальні. Краще в школі. Чому? Тому що ти приходиш в їдальню і ти одразу їсиш, а так треба ще виходити і приносити, і тоді вже свят їсти. Втім, отак кожного дня носити гарячі обіди мають змогу далеко не всі батьки. Бо ж потрібно на роботу, тому школярі, окрім підручників, з самого ранку носять до школи і лотки з їжею. І так кожного дня. Від початку вересня тут нічого не змінилось. Ми виносимо їжу в школу з лотком і їмо так. А як воно в лоточку? Воно вже поки візьмете зранку, воно, мабуть, захолодає, так? Яке? Ну так, захолодає. Поки їсти. Ми на третьому уроці їмо. Коли йдемо на перерву. Деколи буває на другому. Ну, воно дуже холодно, коли ми його заберемо їсти. Якби в їдальні було краще, бо там зразу гаряченьке. А як і вдома береш, то воно холодає. І кожного дня так з дому носиш? Да. А мама каже, що це якось вже надоїло давати обіди, сама не поїсти, а на роботу треба спішити. Як, мамо, дуже рано встаєш, щоб вам зготувати? Ну, да. Ну, ми встаємо в 7 годин, мама встає десь тако в 6 десь. Про те ж, якого харчування хочуть, говорять із сумом. Ну, гаряче щось, якось супу, бо, ну, не знаю, чаю гарячого попити. Директор школи розповідає, фірма, яка 2 роки поспіль безперебійно і повноцінно харчувала школярів, цьогорічний тендер не виграла. Натомість переможець в цих стінах не зварив жодної тарілки супу. Андрій Деркач веде нас показати шкільну їдальню. Вона відкрита, але їдять тут домашні бутерброди. Фірма, котра харчувала дітей минулоріч, своє обладнання забрала. Зі шкільного лишилось мізер. Цей котел там і сковородка. Це ті, що працюють. Ну, гаряча вода окремо, то гарячу воду ми вже переробили самі. Нові боліра поставили і все інше. Ну, ще м'ясорубка є. Холодильне обладнання, те все не працює, його немає. Від того, що діти вже кілька місяців фактично знаходяться на сухому пайку, у багатьох здоров'я підкосилося. Якщо в мене першокласниця має вади жовчного міхура, то я зауважила, скільки ми зараз пропускаємо школу, скільки тратимо коштів на ліки. От, і якщо не буде, як ми кажемо, гарячого харчування, то такі ж проблеми будуть не лише моєї онучки, а будуть проблеми багатьох дітей. Ситуація не виняткова. Ми заїхали в іншу маневицьку школу. Почули те ж саме. Діти більше не витримують. Ілля з мамою саме прийшли на огляди до шкільної медсестри. Хлопець зізнається, почав відчувати болі у шлунку. Поїв бутерброди, а потім мені заболів сильно живіт отут. Та й коліки, кажеш, там коліки. І часто так? Коли їсиш таке сухе, типа бутерброди, всякі такі коліки. Ми постійно по лікарнях, то що так. Живіт болить, тошнить. Чому тошнить? Ну тому що живіт болить. Чому болить живіт? 2 бутерброди з'їв, 2 приніс, бо я навіть не хочу їх їсти. Отак і цілий. Отак воно з початку року. Ще, знаєте, тако, перших 3 неділі, ну, ще так. А далі вже починає. Харчування це взагалі, це біда, як його немає. От правда. Медсестра показує журнал записів. Діти з болями в шлунку приходять до неї чи не кожного дня. Нас досить кожен день майже голова болить, живіт. Ну, в більшості це живіт у нас болить. Тошнота дітей. Діти харчуються сухариками, батьки дають їм сухарики.
все, що харчування. Звичайно, якби було в нас гарячий пайок, ви самі знаєте, суп, каші, це набагато лучше. Я теж двоє дітей, також тут харчується кожного ранку, я так само мушу готувати щось. Ну що ми готуємо? Звичайно, це якийсь бутерброд, щось таке. І звичайно, діти так само приходять додому і потім жаліються, що болить шлунок. В який клас не зайди, хтось сидить з домашніми лотками, хтось обідає купленою булочкою і в кращому випадку має у термосі гарячий чай. І в цій школі, як показує директор, їдальня теж пустує. І пахне тут не свіжим гарячим борщем, а фарбою після ремонту. Обладнання тут теж забрали. Ми закупили деяке обладнання сюди, ну які крани, там, умивальники, тобто те, за що я відповідаю. Закупили обладнання, яке лежить зараз на складі ще туди в цех, тобто умивальник, там, унітаз додатковий. То ми готові, те, що нам дозволяли кошти, ми готові долучитися і починати харчувати. Але харчувати нема кому. Такі ж реалії і в сільських школах. До прикладу, в Оконській. Діти теж на сухому пайку. Чому школи Маневичини опинилися в заручниках такої ситуації, розповіли в управлінні соцзахисту місцевої РДА. Адже саме це управління є замовником робіт. Там кажуть, спочатку фірма-переможець ТОВРа «Медас Україна», аби виграти тендер, занизила ціну більш ніж на 8,5 мільйонів гривень. Ми зразу поставили питання, чи це реально, ну, на таку суму прохарчувати. Тому що, якщо брати в порівнянні, в минулому році це було 29 гривень, а в цьому набагато нижче 18. Зразу в перший день, як тільки укладали угоду, наскільки ви спроможні на таку суму. Вони нас запевнили, що ми боролися за ринок, ми будемо надавати якісну послугу за таку суму. Це було, ніяких навіть не було питань. Прийшло до 1 вересня, вони просто відмовилися. І хоча договір уклали ще в квітні під час пандемії COVID-19, причиною відмови, як каже Алла Хітько, «Рамедас Україна» назвали саме коронавірус, мовляв, непередбачувана обставина. Тож договір було розірвано. Згодом оголосили новий тендер. Документи подав лише один учасник, тож торги не відбулися, оскільки не було конкуренції. Пізніше знову оголошують тендер і знову безрезультатно. Поки ж чекають грошових надходжень, аби виплатити за харчування компенсації. Що буде далі, кажуть, залежить від бюджету на 2021 рік. Тим часом народний депутат України Ірина Констанкевич звернулася до уряду із депутатським запитом, аби у владних кабінетах почули маневицьких школярів і якомога швидше вирішили болючу проблему. Олена Лищук, В'ячеслав Марушко із Камінь-Каширського району для новин на часі.